мрії про допомогу, тому що хоче жити заради своїх дітей. Буковинці Світлані Ковальчук вкрай необхідна пересадка нирки. Оскільки ні матері, ні батька, ні братів та сестер у жінки немає, тобто родичів, які могли б віддати свою нирку для пересадки, таку операцію вона змушена робити за кордоном. А це чималі кошти. Більше в сюжеті. Робота в університеті, двоє дітей, чоловік та звичне життя чернівчанки Світлани Ковальчук змінила хвороба. Жінка приймає чимало ліків і проходить гемодіаліз, та цього вже недостатньо. Аби мати шанс на життя, вона змушена пережити складну операцію. Відмовили дві нирки, просто відмовили дві нирки. Я знаходжуся на гемодіалізі вже півроку. Мені треба трансплантація нирок, щоб просто жити, щоб просто дихати. Щоб просто бачити сонце, небо, щоб бачити сім'ю, дітей. Жінка розповідає, таку операцію вона не може зробити в Україні. В Києві роблять операції по трансплантації нирок, але дуже велике але. Роблять тим, у кого є свій донор. Свій донор – це є рідні, мама, тато, брат, сестра. У мене таких немає. Ні мами, ні тата, ні брата, ні сестри. Якби була мама. Всі необхідні документи, які підтверджують її діагноз – хронічний ускладнений полінефрит та ниркова недостатність 5-го степеня – вона зібрала. Та щоб мати змогу зробити таку операцію за кордоном, потрібні чималі кошти. Ми послали запит на Ізраїль, послали запит на Білорусь. Поки що з Білорусі відповіді немає. З Ізраїлі прийшла відповідь – 120 тисяч доларів. Для мене це непосильно. Я не працюю, працює чоловік один. Ви знаєте, на сьогоднішній день, коли один чоловік працює, діти. Через недугу жінка розповідає, не має змоги працювати. Та вона вірить, що небайдужі відгукнуться і допоможуть їй зібрати необхідні кошти. Я прошу зараз допомоги раді дітей. Прошу не залишити теж моїх дітей без мами, так як лишилася я. І я не маю права просто кинути своїх дітей, я не маю права їх залишити. Якщо ви хочете допомогти Світлані, дзвоніть за телефоном, який ви бачите на екрані. Ольга Андрійська, Сергій Бабі, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Навіть небо і те сьогодні не стримало сліз, і падали краплини дощу, оплакуючи дві молоді загублені долі, яким не судилося більше мріяти, любити, пригортати до серця дітей. Все перекреслили постріли вбивці. 27-річний поліцейський Артем Кутушев загинув на місці. Його колегу, 36-річну Ольгу Макаренко, на жаль, теж не вдалося врятувати. Наразі у Дніпрі оголошено день жалоби. А в театрі імені Горького відбулася панахида. Тисячі городян прийшли сюди, щоб віддати останню шану загиблим. Нескінченний людський потік, букети квітів, скорбота і біль в очах та співчуття рідним і близьким. Їхнє горе і їхня втрата не мають меж. Адже в день вбивства доньці Артема якраз виповнилося 3 рочки. Залишилися сиротами і 2 дітей у Ольги. Провести загиблих у останню путь прийшли не тільки їх колеги-поліцейські. Нескінченний людський потік мешканців Дніпра – свідчення глибокої шани, скорботи та вічної пам'яті в наших серцях. Об'єктив, 27 канал. Нормально відношусь. Со временем поміняється контингент поліцейських. Вони будуть виконувати правильно свої функції, то нормально. У случаях определенных законом. Тоді все буде нормально. Смотря ж які поліцейські, розумієш? Одні є хороші, другі, говориться, та я ж, може, з одної сторони, ви знаєте, і правильно це зроблено. Тому що зараз, говориться, таких людей, типу бандюк, хватає по городу. Негативно. Потому что можно повредить человека, это раз. Два. Вообще, как бы нужно, чтобы злоумышленника, чтобы его посадили в тюрьму, а не убивали там или калечили как-то. Он же тоже человек. Дуже позитивно даже. Вважаючи на те, зараз у нас в державі повний
беспредел, і самі бачите, що робить у нас. Але при цьому хотілося, щоб ці поліцейські були не просто, були чесні. Я не дуже вірю в цей склад, який прийшов зараз. Бажано, щоб це були чесні поліцейські. Якщо їхні повноваження будуть підвищені, це тільки на краще буде нам всім. Що поліцейські мають бути правий, так? Я рахую, що добре, треба їм трошки більше. Звичайно, вони мають теж відносно і чесними бути, але і треба їм прав трошки більше надати. Я вважаю, що це добре, але якщо ця поліція буде діяти закономірно. Це правильно, я рахую. Тому що це, як ми йдемо в правове господарство, хочемо, щоб бути в нас держава правова, то, я думаю, має бути все по закону. Я думаю, що це залежить від того випадку, який стається. Це по-перше, тому що є різні випадки. І якщо вони будуть діяти неадекватно з свого боку і неправомірно, можна так сказати, то це буде погано відбуватися і на репутації поліцейської. Якщо ми не порушуємо її права, тоді все добре. Якщо ми порушуємо її права, це погано. Дякую. За що боролись, то й напоролись. Тобто, в 2014 році ми кричали, що у поліції багато прав, ми їх забрали. Пройшло 2 роки, трагічний випадок, погибло 2 поліцейських. І ми повертаємося знову до того, що і було. Не знаю, как к этому относиться, но мне кажется, не зато Майдан стоял, чтобы мы сделали все, как и было. Надо. Надо? Почему? Ну, порядок больше будет, я думаю. Я не згоден взагалі з формулюванням, самим формулюванням презумпції правоти поліцейського. Тим більше, я вважаю, що це антиконституційна норма, яка і без того великі права поліцейських і інших всяких контролюючих органів, адміністративних органів збільшує у порівнянні з правами громадянина. Краще, якісніше готувати ті кадри, які відповідають за нашу безпеку, а не давати їм більше прав, оскільки краще хай всі громадяни будуть у своїх правах, а держава нехай ці права захищає. Я сам працював в поліції і вважаю, що це потрібно, ну, в пределах розумного. Если так сбалансировано это все преподнести, ну как в Америке, допустим, вот слово полицейского, чтобы его оспорить, должны быть как минимум 3 свидетеля. Ну, это я считаю нормально. Ну, надо, чтобы чуть-чуть подросли наши полицейские в профессиональном и в моральном, как бы, и в человеческом аспекте. Вони приїхали сюди як актори і погодилися на єдину зустріч не з пресуючи владою, а українськими захисниками. До зали, де на них чекають герої Ахтем Сіїтаблаєв та Ада Руговцева, заходять без зайвого пафосу. Цій легендарній жінці уже 79, а вона без упину та страху їздить на лінію Східного фронту. Із відповіді на запитання, чому, і розпочинає свою розмову з демобілізованими бійцями. Коли ти туди приїздиш, то ти відчуваєш себе людиною. Комбата одно там цілує в голову, він каже, ну, як у вас голова? Стоїмо, ми, він так притиснувся до мене, я його в голову цілую, бо воно ж мені дитя. А він каже, я мамі подзвоню, можна ви їй скажете якесь слово? Він, значить, мамі дзвонить, дає мені слухавку, я їй там щось розказую, вона мені питає, як він? Я кажу, ну як він? От стоїть коло мене, я його цілую в голову, зараз ще й в мордочку поцілую. Пауза. І звідти її голос. Цілую ще. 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 Материнське співпереживання – ось ще одна причина, яка веде її на схід. І зрозуміти горе тієї, яка прийшла на могилу свого сина, каже жінка, не кожному дано. А їй нещодавно довелося у Костянтинівці біля стели бійцям, які загинули в неоголошеній війні. Тільки та людина, яка, може, сама втратила сина, а я втратила його, може це зрозуміти. І оцей кам'яний рух
Знаєте, у великого поета страждалиці такої російської Ахматової є такі слова. Ну туди, де молча мать стояла, так ніхто взглянути і не посмів. Вона ще кілька хвилин говорить, а далі передає слово Ахтему. Відомий актор та режисер із родини депортованих кримських татар звертається до бійців українською. Каже, ця зустріч – справа честі. Адже цим людям завдячує нині усім. І тим, що має мирне небо над головою, і що може зніматися у кіно, грати на сцені і просто жити. Вони мають співчуття, хоча воїни. Вони те, що мене особисто дає надію на те, що врешті-решт ми побудуємо всі разом ту країну, в якою хочемо жити самі, в якою хочемо, щоб жили наші діти. Те, що вони чітко усі розуміють, що вони там роблять, яку країну вони захищають і яку країну вони хочуть побудувати разом. Слова акторів бійці зустрічають оплесками, а далі беруться дякувати насамперед за громадянську позицію. Дуже мало є людей, які, маючи бізнес і можливості в Російській Федерації, стають дорогою такого правдивості і відчуття справедливості і болю за свій народ, напевно, перемагають оці лакомі куски заробітків. Зважаючи на вік, ви їздите, ви показуєте. І це бачать люди, тому що головне – це зараз слово, аби люди бачили і чули. Ми вас підтримуємо і дякуємо за те, що ви є і що ви приїхали. Тривала зустріч менше, ніж годину, та й цього, кажуть бійці, було достатньо. А от актори наголошують, нині українці повинні зробити усе, щоб їхні захисники перестали відчувати себе покинутими і непотрібними, і допомогли їм адаптуватися до мирного життя. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402. Перший в Україні цілодобовий туристичний інфоцентр відкрили у Тернополі на вулиці Грушевського, 2. Саме тут гості міста зможуть отримати всю потрібну інформацію, де можна поїсти, переночувати, що цікавого відвідати та багато іншого. У нас більшість транспорту приїжджає і від'їжджає вночі, відповідно, нам необхідно, щоб туристичний інформаційний центр працював також в нічний час. А також вперше в Україні заклад працює в режимі соціального кафе. Всі доходи від продажу кави, сувенірів та наданих послуг туристичного інформаційного центру йдуть на розвиток туризму міста. Станом на цей рік ми вже прийняли в місті 150 тисяч туристів. Найбільша наша проблема і найбільше, з чим ми зараз працюємо, щоб наші туристи залишались в нас в місті ночувати. Тобто ми боремося за те, щоб вони все-таки залишались в місті, витрачали тут більше коштів, щоб наша туристична галузь більше заробляла. Відкриття туристичного інфоцентру у Тернополі відбулося символічно у Всесвітній день туризму. Для зручності туристів незабаром на залізничному та автовокзалах міста з'являться інформаційні бокси, на яких буде вказана адреса інфоцентру. Наразі детальнішу інформацію про роботу туристичного центру у Тернополі можна дізнатися на сайті www.vse.t.ua. Как рассказал сам создатель театра, увлечение искусством зародилось еще в раннем детстве. Когда я был маленьким, я был дислексиком, я не мог произносить слова, либо читать, поэтому меня поместили в самый низ класса по рейтингу, и я проводил большую часть времени в комнате для искусств. Там я рисовал, лепил, делал разные вещи руками, и только в этом месте я мог почувствовать себя так, как будто я сияю. Поэтому с самого детства я приучал себя к искусству. Создавая своих персонажей, британский кукловод наделяет их характерами и биографиями. При этом бунраку не единственный стиль кукольного представления, которому режиссер отдает предпочтение. Он привез в этом году только одно шоу, но у него есть в репертуаре несколько, которые связаны с традициями различных театров. Например, мы уже знаем о том, что у него в репертуаре есть театр в стилистике вьетнамского театра на воде. И везем этот спектакль в Украину, может быть, даже в следующем году. Меня потрясают все способы творения кукол. Однажды мы делали куклу динозавра, такого же размера, как дом. Нужно было 8 или 9 человек, чтобы управлять ею. Меня восхищают любые способы делать куклы, в том числе и куклы, которые могут поместиться на твоей ладони, и ты можешь управлять ею просто так.
При этом все декорации и куклы ручной работы мастер создает, не прибегая к современным технологиям. Все куклы сделаны из натуральных материалов. Я использую только папье-маше, как в старом способе делания кукол. Нет никаких абсолютно ни пластика, ни клея, потому что, когда ты находишься в здании в узкой мастерской, очень сложно находиться среди химикатов. Поэтому все мои куклы сделаны из натуральных веществ. После 45-минутного спектакля у зрителей появилась возможность заглянуть за декорации и ближе познакомиться с куклами и техникой японского кукольного театра. Садочок для обраних. Місцевий голова Рівного озвучив розпорядження про те, що у дошкільні навчальні заклади можуть ходити тільки місцеві. А якщо ж прописка поза межами міста, то шукає навчальний заклад де-інде. Мама 9-місячної дитини Оксана Жужельська понад 8 років проживає у Рівному, орендує квартиру, бо ж власну придбати не по кишені. А тепер ще й інша проблема. Чи потрапить їй дитина у садочок, бо ж має орщівську прописку. Якщо я працюю в Рівному і чоловік працює в Рівному, але зареєстровані ми в Оржеві, то мені як? Вранці встати, завести дитину в Оржів і вернутися в Рівне на роботу? Чи мені можливо жити в Оржеві, можливо мені в Рівному не місце, чи як? Натомість освітяни переконують, так було і раніше, з часу запровадження електронної черги у дошкільний заклад. Під час запровадження електронної реєстрації було розроблено положення про порядок влаштування дітей в дошкільні заклади міста. І пунктом 3 розділу 1 чітко передбачено, що дошкільні заклади міста для дітей, які проживають в місті Рівному. Адже і статтею 19 закону про дошкільну освіту передбачено, що органи місцевого самоврядування, вони забезпечують дошкільну освіту дітей на своїй території. У профільному управлінні кажуть, дошкільних навчальних закладів у місті бракує. Доводиться відмовляти навіть і місцевим. Минулому році це було 1032 дитини, 3 роки і старше, оскільки це дошкільний вік, ми не забезпечили дошкільною освітою. Тому їм були запропоновані різні форми здобуття дошкільної освіти. Якщо місцевим діткам намагаються знайти дошкільний заклад, то от іншим зась. Міський голова Рівного не хоче йти на зустріч тим, хто проживає за межами міста, хоч і працює тут. А так у всьому світі, тому що ми тратимо свої субвенції на ваших дітей. Це несправедливо. У вас є свої субвенції, є свої діти. Ви себе, у вас є сільський голова. Він організовує. Тож, як виявилось, дітей ділять на дві групи. Ті, кому можна у рівненський садочок, і ті, кому там не місце. А молодим батькам доведеться вибирати – щодня долати декілька кілометрів до садочка поза межами міста, шукати приватний навчальний заклад або ж залишити дитину без дошкільної освіти. Інеса Паславська, Артем Лаговський. Новини Рівного. На сцені 10 учасниць зі всієї України. Дівчата на візках борються за звання «Міс краса без обмежень 2016». Наймолодші – 18 років, найстарші – 35. Конкурс «Краса без обмежень» проходить вшосте і вперше після початку бойових дій на Донбасі. Організатори – обласна організація інвалідів та Донбаський міжрегіональний центр професійної реабілітації. Пані Надія – одна з ініціаторів конкурсу краси для дівчат на візках, каже, цьогоріч все по-іншому. Нова команда, нове місце проведення – не Донецьк, як зазвичай, а Краматорськ. Нові режисери, нові ведучі, нові постановщики, новий зритель, нове місце проживання, підготовки. Звісно, дуже багато навіть переживали приїжджати сюди, тому що наслухані не найкращим положенням в нашому регіоні. Дівчата приїхали з Авдіївки, Нової Каховки, а також з Луганської, Одеської, Львівської областей. Організатори обирали учасниць з невеликих міст та сіл, щоб дати їм можливість реалізувати себе. Ольга Сікірницька з Одеської області цьогоріч вступила до університету, вивчатиме комп'ютерні технології. Бере участь у конкурсі, бо хоче показати собі та іншим, що їй під силу все. Я хочу показати, що чоловік на колясці – це такий же чоловік, як і всі. 19-річна Василіса з Київської області дебютуватиме на конкурсі. Дівчина приїхала за позитивними емоціями.
проверить свои силы, познакомиться с новыми людьми. Я занимаюсь профессионально плаванием и параллельно учусь на юриста. Майже всі учасниці мають чи отримують вищу освіту, вивчають англійську, займаються спортом, виховують дітей та хочуть стрибнути з парашутом. Віталія зі Слов'янська мріє про щасливу сім'ю та мирне небо. Мечта, як усі звичайні люди, щоб була сім'я здорова, щаслива, ну і, звісно, в наше час, щоб везде було мирно. Конкурс проходив під патронатом голови Донецької обласної адміністрації. Павло Жебрівський відзначив ще раз перемогу нашої паралімпійської збірної та виказав захоплення сильним духом учасниць цього конкурсу. Кажуть, що цивілізованість любої держави визначається рівнем інкорпорації людей з особливими потребами в суспільне життя. То це значить, та країна насправді цивілізована. Мені дуже хочеться, щоб наша країна, Україна, постала в ряд найцивілізованіших країн. Я точно знаю, що вони заслуговують набагато кращого, чим мають. Під час змагання дівчата відповідали на запитання, розповідали про себе та танцювали. Оцінювала конкурсанток Олена Споденюк. Міс Україна Всесвіт 2016 була у журі. Вона приїхала з подарунками від Національного комітету. Такий дух, така атмосфера. Кожна дівчинка старається. Просто такі емоції, дуже незабуваємо. Ведуча Уляна Пчолкіна колись сама стояла на сцені як учасниця і має титул першої віце-міс. На конкурсі вона знайшла справжніх подружок, а сама участь для неї стала поштовхом до нових перемог у житті. Уляна займається громадською діяльністю, є чемпіонкою світу з карате серед інвалідів та працює телеведучою на центральному каналі. Це було дуже приємно приймати участь в такому конкурсі. Я знайшла дуже багато добрих людей, які допомагали мені в підготовці, які вітали мене потім. Кардинально конкурс не змінив моє життя, але дав мені тільки наснаги рухатись далі, далі і далі. Конкурс підтримали спонсори, підприємці та місцеві депутати. Всі учасниці поїхали з подарунками. Переможницею стала учасниця з Києва Оксана Кононець, перша віцеміс Ганна Коляда та друга віцеміс Ольга Сікірницька. В Чернівцях студенти Чернівецького торговельно-економічного інституту КНТІ відзначили свято гарбуза. Традиційне щорічне свято відбулось в одному із корпусів навчального закладу. Студенти мали змогу продемонструвати власне приготовлені страви із гарбуза та цікаво провести час. Ви знаєте, однією з причин, напевно, народження цього свята було навіть не те, що вже такі свята існують, а було те, що студентство постійно хотіло святкувати Хеллоуін. Ми подумали, чому, значить, ми не можемо гарбузове свято перетворити в національне свято, наше, навіть буковинське, більше того скажу, чернівецьке. Однією з особливостей свята та ярмарку є благодійна спрямованість. За словами організаторів, щорічно на ярмарку збирались кошти для бійців поранених в АТО на лікування онкохворих студентів і викладачів. В цьому році організатори поставили перед собою нову ціль. Ми допомагаємо онкохворому хлопчику, сину нашої колеги з Чернівецького національного університету імені Федьковича та Лишнюку Павлику. Йому потрібна пересадка кісткового мозку. Дитині 7 років, маленький хлопчик, за якого серце дуже болить. На ярмарку, що розгорнувся у дворі одного із корпусів навчального закладу, гості мали змогу придбати різні кулінарні вироби, в яких гарбуз є обов'язковим інгредієнтом. Люди думають, що це дуже важкий інгредієнт, але якщо за нього взятись, то можна дуже багато чого придумати нового. Те, що люди навіть не можуть собі уявити. Я готував троянди осені. В них входить листкове тісто, гарбузове пюре, а також яблука. Також був вершковий крем з гарбузовим топінгом власного виробництва, не куплений. І бісквітні тістечка з гарбузовим пюре також. Такий захід проводиться вже третій рік поспіль. В планах організаторів провести наступне свято гарбуза вже на міському рівні. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».